Военные самолеты, БТРы, танки и вертолеты – все как в страшном сне любого чиновника. Мэрию так и взяли штурмом. А покликали мене до Одеси, власне, така позасвідома параноя людей, які мешкають у цій споруді, а також в Одеській обласній раді, які чекають якогось ефемерного штурму. Сюрреалістичність происходящего була б не столь очевидна, якщо б під стінами мерії зібрались люди, які змогли заявити, а головне – відстояти іні ідеологічні убеждення. Поки ж чуждій одеситам ідеології змогли протистояти лише немногочисленні представники нової общественної організації. Право выбора. Просто сказали, что мы пришли. Учителя, ЖЭКи и прочее. Вот мы здесь. Не на камеру люди сознаются. Их пригнали на Думскую под страхом увольнения. Правда, смельчаков, которые готовы в этом признаться, очень мало. Татьяна Лесничук, Виталий Прус, телекомпания СТВ.